Так, що це у нас? А навіщо нам ніж? Та яку ковбасу? Це не доска для нарізки, це в нас роутер. Оце такий роутер, уявіть собі, як доска для нарізки ковбаски. Але це крутелезний, з крутим дизайном, надтонкий роутер. Перший раз у житті я бачу такий, не бачив раніше подібні, але використовую перше. Ось такий. Ось такий ви ще побачите на проходках, ви побачите, коли ми будемо його розпаковувати. Дуже класна річ. І це в нас, оце в нас, TP-Link, Wi-Fi, 6 роутер, Archer, Air 5. Він працює із Mesh і має Wi-Fi 6 усі фішки по типу 160 МГц, OFDMA і навіть TWT-технологію для економії заряду ваших пристроїв, які працюють на Wi-Fi 6. Так, воно все це має. І якщо ви думаєте, що на тонкий роутер і тут нікуди просто під'єднати в нас LAN-мережу чи WAN, то ви дуже помиляєтесь, бо тут є і LAN, і WAN, і дуже крутелезне покриття і можливість працювати до 1000 Мбіт, бо це гігабітний роутер. На каналі Технозон Україна поїхали. Слухайте, коли я отримав цей роутер, коли я його зимовий отримав, я був дуже здивований. Я спочатку не вірив, бо це тільки 10,8 мм, практично 11 мм товщини. Я був дуже здивований, як воно це працює. Бо, знаєте, дизайн того, що його можна замонтувати на стіну, ось таким чином, тут є 3М плівка клейка, чи можна тут кронштейн використовувати, і просто отримати отаку штукенцію на вашій стіні, це дуже круто. До того ж, якщо ви використовуєте меш, то воно не буде заважати, як, наприклад, в мене вдома, я зараз використовую меш-систему, вона просто стоїть в мене на столі на одному, на іншому столі займає місце. Це, якщо ви замонтували на стіну, то ви займати місце не будете. По-друге, це швидкість роботи цих роутерів, цього роутеру конкретно. Бо я отримав чистий гігабіт на LAN-порту, я отримав чистий гігабіт через Wi-Fi 6, і в нього канальна швидкість 2,4 гігабіти. Так він її показує. Я використовував Asus ROG 7 з підтримкою Wi-Fi 7, який може витягнути з нього максимальну швидкість. І я отримав чистий гігабіт у 160 МГц, у 80 МГц я отримав 850-890 Мбіт. Дуже класно. 2,4 теж працює нормально і показує близько 200 Мбіт. До того ж, я вам зараз зачитаю, що нам пише виробник, і я усе це підтверджую. До того ж, за ту ціну, яку він коштує, а я вам накидав посилання на цей роутер, на різноманітних продавців, і ви не знайдете нічого подібного з таким дизайном і такими можливостями. Якщо ви хочете організувати меш, якщо ви хочете зробити це красиво та ще й отримати потужний і швидкий роутер, то це дійсно нормальний варіант. І дивіться, що пише сам виробник. Дводіапазонний маршрутизатор Wi-Fi 6 Air. Канальна швидкість 2,4 на 5 ГГц, 574 Мбіт на 2,4 ми теж підтверджуємо. Розумні антени, вони тут описують, що використовує розумний алгоритм для автоматичного визначення розташування, це по факту бімформінг. Наднизька затримка, сумісність з Easy Mesh, гнучке встановлення, це просто все класно розписано. А коли доходить до діла, то в нас тут є ще й VPN-сервери по типу OpenVPN, і можна організувати серваки, під'єднати до нього якісь віддалені наші якісь пристрої, які будуть працювати як у одній мережі. Звісно, є фірмова технологія Home Shield, яка дозволяє, знаєте, як зробити акцент на захисту. До речі, там є навіть IoT-мережа, яка дозволяє під'єднувати пристрої умного дому та ще й ізолювати їх для того, щоб вони були у безпеці. Бо усі ми знаємо, що буває таке, що 2,4 ГГц IoT-пристрої, вони вразливі для зараження різноманітними вірусами, чи троянами, чи подібним, чи просто до зламу. Ультратонкий дизайн 210 на 148 на 10,8 мм. І тут вони показують, як воно кріпиться. Кронштейн чи на плівочку 3М. І тут вони пишуть OFDMA, посилене покриття, пропускна способність і швидкість до 3 Гбіт в секунду. Це в нас сумарна теоретична швидкість всіх пристроїв усередині мережі. А ось стосовно меш-систем, то тут навіть вони показали, знаєте, так схематично красиво. Бачите, ліворуч у нас хлопець, який йде з першого на другий поверх, в нього 2 меш-точки, і вони просто мають один Wi-Fi
така ячеїста мережа, один Wi-Fi без перемикання. А у традиційному варіанті з екстендерами Wi-Fi це у вас різні мережі, і ви повинні перемикатися. Якщо воно чіпляє ще й на слабку мережу, то ви будете перемикати це власноруч. Коротше кажучи, дуже незручно, а з меш-варіантом дуже зручне використання. Я, до речі, використовую меш-варіант. Дуже крутий батьківський контроль, поясню. Батьківський контроль, тут можна робити розклад роботи пристроїв у мережі. Це по-перше. По-друге, ви можете фільтрувати контент і якісь сайти. Це дуже доречно, якщо у вас є маленька дитина, чи не дуже маленька, але ви можете з цим працювати. Бачите, захистіть своїх дітей, вони роблять на цьому акцент. І, знаєте, тут усе, що написано, я думаю, що нам просто треба під'єднати та протестити. Я навіть вам покажу, що в нього є додаток, тизер, за допомогою якого ви можете повноцінно використовувати і керувати, використовуючи цей додаток, керувати повністю вашим роутером. Деякі, звісно, поширені налаштування вам потрібно буде йти у веб-інтерфейс, але керування цим роутером ви можете забезпечити лише одним додатком. Ну що ж, ми переходимо, починаємо тестити, а потім робимо висновки. Перейшли. TP-Link AX3000 Wi-Fi 6 Air Router Archer Air R5 з дуже крутелезним дизайном, з підтримкою Easy Mesh, тобто це може працювати як меш-точка. До того ж, вони тут нам акцентують на те, що в нас одне Wi-Fi ім'я на весь дом, тобто це каже про те, що в нас буде одна Wi-Fi мережа з використанням декілька таких точок. В нас є Type-C порт, 2 гігабітні Ethernet порти. А що таке? Це в нас кріплення на 3М плівку, і в нас є ще одне кріплення для стелі. Зараз ми спробуємо. Оп! Ви це бачили? Ви це бачили? Оце роутер. Оце роутер. Ти бачив? А отак це роутер. Дуже крутелезний роутер, дивіться. В нас є плівочка для кріплення. Ось, а тут ще буде ще одне кріплення. Дивіться, у нас гігабітні порти. Ось такі. Дивись, як це у нас використовується. Начебто, що туди може влізти? Дивись. Хоп. Вау. Працює. Дуже зручно. Хоп, працює. І знов не лист. Це в нас один WAN-порт, один LAN-порт. Кнопка Reset і Type-C живлення. До речі, це перший Type-C роутер, який в мене є. Більш тут нічого дивитись. Давайте подивимося, що у комплекті. У нас тут макулатура. Є ось таке кріплення для монтажу на стелю. Дивіться. Ось таким чином. Так от клац, і все. Ви її прикрутили і на стелю замонтажили. Нормальна тема. Далі у нас є блок живлення. До речі, скрепка є для скидання. Є блок живлення. 24 Вт видає при 12 вольт 2 ампера і при 5 вольт 2 ампера 10 Вт. Ось такий патч-корд і більш нічого. Тож, під'єднуємо і тестуємо. Тестуємо спочатку, звісно, мережу LAN RJ45, дротову мережу, і поясню чому. Бо даним тестом ми тестуємо відразу і WAN-порт, і LAN-порт. І тестуємо ми на зовнішній світ. Давайте так, обрали якийсь сервіс, зараз середина дня, завантаження велике. Але це чистий гігабітний порт, тут у нас 830 мегабіт. Зараз ви бачите ще у віконечку тест, який ми отримали у серії тестів, десь 930-940 мегабіт. Тобто тут чистий гігабітний порти, і WAN, і LAN-порти. Тут нема питань. Зараз ми ще їх перевіримо, коли ми будемо тестувати через OpenSpeed Test Server. Бо він буде під'єднаний саме до LAN-порту. Тут питань нема. Звісно, в нас є веб-інтерфейс українською мовою. Зараз ми будемо з вами робити ось такий тест. І тест буде досить цікавий. Зараз ми під'єднані до 5 ГГц Wi-Fi з канальною швидкістю 2,4 Гбіта. Поясню, тут є 160 МГц ширина каналу. Ми відразу тестуємо 5 ГГц Wi-Fi і отримуємо
чистий гігабіт. Тобто в нас, звісно, підтверджується LAN-порт, WAN-порт, ну 930-940 плюс службовий трафік, і на вивантаження буде трохи більше. Так влаштовано Wi-Fi мережу. 932 на, давайте, на скільки? На 970, ну у піковому значенні ми там бачимо, зараз середньо отримаємо десь 950-960 мегабіт. 976. Нормально. Тепер ми тестуємо на віддаленість, на покриття. Лисиця, йди сюди. Ти нам потрібна. Відходь аж на дистанцію. У нас є, коротше, відходь на дистанцію і тестуй. У нас є дистанція, дві стіни. Одна з них капітальна, з металевими дверима. В дальньому куту у звичайній трикімнатній квартирі, яка має якусь більш-менш правильну форму. Звісно, ми не можемо протестити різноманітні варіанти, але цей тест ми робимо. І нам потрібно мати приблизно 50-60% падіння для більш-менш нормального покриття. Якщо ми маємо десь близько 60 і більше, то це буде покриття двокімнатної квартири. Зараз чекаємо, що там лисиця нам принесе. До речі, у 2,4 ГГц є моменти з тим, що у Wi-Fi 6 роутерів 5 ГГц працює ліпше. Це вже тенденція з того моменту, коли почали з'являтися Wi-Fi 6 роутери. Чую, лисиця йде. Ну що там? 400. 60%. Я ж казав. Тобто, за таким тестом ми ж можемо з вами робити висновки, що даний роутер спокійно покриє двокімнатну квартиру, якщо ви його розташуєте десь у центрі. До того ж, ми з вами розуміємо, що для покриття, повного покриття якоїсь масштабної великої трикімнатної квартири потрібно, зараз ми перемкнулися на 2,4 ГГц, буду тестувати і розповідати, потрібно мати Wi-Fi. Ні, це 5 ГГц. Вибачте. Нам 2,4 потрібно. Так, ось 2,4. Теж у Wi-Fi 6 з канальною швидкістю 286 Мбіт на секунду зараз. Тестуємо. І отримуємо 170-180 пікове значення, яке я тут бачив, 190 Мбіт, до речі, у серії тестів. 189, 190 було. Було 190. 188, тут класний результат. Для 2,4 просто потрясний. Тепер ми з вами зараз теж протестуємо його на дальність. І що я вам можу сказати? Що тут є ще й додаток. Тизер. Так, тести пройшли. Іди, будь ласка, тестуй на той самій дистанції. Щось лисиця пішла далеко. Куди ти пішла? Боже ти мій. Я не розраховую, що 2,4 буде працювати мега ідеально у таких умовах того, як працюють зараз Wi-Fi 6 роутери. Усі роутери усіх брендів. Хоча, чесно кажучи, якщо вони підтримують IOT, я думаю, що тут не буде так якогось критичного падіння. Бо для IOT, чесно кажучи, потрібно більш-менш потужний 2,4. Чекаємо. Йде. 48. Це падіння нам каже про те, що та сама ситуація, що ми, 48 на 42, що ми зможемо покрити двокімнатну квартиру просто повноцінно, якщо розташуємо його у середині тої квартири. Тепер переходимо. Тізер. Це в нас додаток. Archer Air R5 ми бачимо. Заходимо, і це додаток, який просто дозволяє просте керування. Хочу вам відразу показати, що тут є підтримка мережі IOT. Ми її можемо вмикнути, є гостьова мережа. Але це не все. Тут ще є ізоляція пристрою. Усі знають, що самі по собі пристрої умного дому, вони досить уразливі до атак хакерів, до зовнішніх загроз, для інфікування. І тому тут ви можете ізолювати. Тобто встановили якийсь пристрій, ізолювали його і все. І він недоступний для атак. Дуже класна річ. До того ж, у нас є бездротове керування бездротовими мережами, навіть з додатковими налаштуваннями, інтернет-з'єднання. Тут більш моніторинг, керування WAN Mesh, є в нас QoS. QoS – це в нас керування пропускною спроможністю різноманітних пристроїв, але він досить простий. Діагностика мережі, оптимізація продуктивності мережі. В мене все добре, я навіть не знаю, як тут показати, що воно робить. Просто в мене мережа налаштована і, чесно кажучи, якщо просканувати, він покаже якісь проблеми, він покаже вам
варіанти того, що вам потрібно зробити. Є керування гостьовою мережою, мережа IOT, і тут мережа IOT підтримується і у 2,4, і у 5 ГГц. Є керування світлодіодами, підтримка IPv6, звіт, режими роботи, розклад перезавантаження і системні налаштування. До речі, окремо хочу зазначити, що тут є батьківський контроль за такими варіантами: фільтрація трафіку, фільтрація планування роботи, розклад роботи Wi-Fi для деяких пристроїв. Нормальний варіант для того, щоб забезпечити свій пристрій додатковим керуванням з мобільного телефону чи зі смартфону. Але повернемось на наш комп'ютер і побачимо, що в нас у веб-інтерфейсі досить все цікаво, більш поширене. Є українська мова. У статусу Він, знаєте що, він задетектив, що я під'єднався зі смартфона і відразу видав таке попередження, що бачите, там хтось захотів з'єднатися з вашою мережою, тому він заблокував такий варіант. Це дуже хорошо, бо, звісно, безпека ніколи не буває зайвою. Йдемо. У статусі тут такий моніторинговий момент у інтернет. Ми можемо з вами використовувати статично PPPoE, LTTP, PPTP, LAN, звичайні налаштування, підтримка є IPTV VLAN і IGMP Proxy. Є DHCP сервер звичайний, підтримка динамічного DNS, це в нас керування зовнішнього світу. Тут нам пропонують через сервіси TP-Link, якщо у вас є підписка, я думаю, через TP-Link ID. Бездротова мережа. Тут ми можемо налаштовувати, увімкнути, наприклад, OFDMA, який дозволяє одночасно, знаєте, як вони пишуть, OFDMA дозволяє декільком користувачам одночасно передавати дані. До того ж, у нас є TapWT, знаєте, що це? Це в нас технологія, яка дозволяє, вони так пишуть, пробудження, дозволяє маршрутизаторам, клієнтам узгоджувати свої періоди. Простою мовою, це просто економить заряд ваших пристроїв. Наприклад, смартфонів, ноутбуків, які підтримують ту саму TVT-технологію. Раніше вони постійно окликали мережу, а зараз вони можуть засинати до якогось примусового просинання через технологію TVT. Є Smart Connect, який поєднує мережі. У 2.4 в нас є підтримка WPA2, WPA3 персональний, WPA2 Enterprise. Є підтримка каналів від 1 до 13 і є ширина каналу 2040 міксована і окрема. Все, звичайно, працює у 802.11ax максимального. У 5 ГГц Wi-Fi є в нас підтримка 160 МГц, усе працює у міксованому режимі. Канали від 36 по 48 звичайні, від 52 по 64 DFS і від 100 до 128 DFS канали теж працює у AX режимі. Є підтримка, знаєте чого, ось мережа IOT, мережа гостьова, розклад бездротового зв'язку і, звісно, підтримка тут WPS, а у розширених налаштуваннях є ізоляція точки доступу і тому подібне. Є NAT-переадресація з підтримкою порт-тригерінгу, PNP, DMZ і інших більш поширених налаштувань. У розділі безпеки є міжмережеві екрани, контроль доступу. Ви можете керувати доступом до мережі з деяких пристроїв. Є прив'язка з IPTV та MAC. Є підтримка ALG, це Application Layer Gateway, ізоляція пристрою, про це ми вже казали. Є навіть VPN-сервер. До речі, можна увімкнути тут OpenVPN, зробити OpenVPN сервер. І є PPTP. Також є підтримка IPv6, помічник Smart Life через Google Асистент та Alexa, керування Easy Mesh, тобто у нас Mesh підтримується, і у системних ми можемо оновлювати програмне забезпечення, що тільки що й пройшло, керувати мовами, обирати робочий режим і керувати світлодіодними індикаторами. Усе дуже просто і просто працює. А я вже готовий зробити висновки, і за моїми висновками досить крутий роутер. Ми його рекомендуємо за таку ціну та з таким дизайном і ще з варіантами використання як меш точки доступу. Мені дуже подобається. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.